Почали сортувати сміття самі, привчили односельців. У Старому Білоусі Чернігівського району родина Чорних вже 3 роки збирає і сортує сміття у себе на подвір'ї. Почалося все з бажання зробити ліс неподалік будинку частішим, відпочивати там було неможливо через гори сміття. Тепер побутові відходи родині Чорних зносять і сусіди. Ініціативу підтримують і в сільській раді. Цього року в Старому Білоусі запровадять централізований роздільний збір сміття. Подробиці в сюжеті. У мене в домі 2 мусорника. В этом контейнере у нас пластиковые бутылки с-под подсолнечного масла, уксуса, крышки от консервации. А тут, в принципе, на что? Сухарики, вот, с подсоли. Упаковка всякая, да. То есть грязный кулечек, который... одноразовий, фантики від конфет. Стекло вже, звісно, одразу віддільно збираємо. Тетяна розповідає, з початку року ще не викидали сміття. Відходів, які б можна було викинути у сміттєвіз, майже немає. Якщо харчові залишки повністю утилізують численні свійські тварини, то все інше сміття має на подвір'ї власний куток. Це у нас йде туди, де йде коричневий пластик, такий, як пиво. Вот его почему-то забирают вместе с такими цветными бутылками, бутылки сподали. А это, в принципе, тоже оно зеленого цвета, поэтому тоже идет сюда. Мы начали собирать еще вид пластика вот с такой линией, которая идет, канистрочки. Их тоже, оказывается, можно сдать, а не выкидывать. То есть это все наши моющие. Жестяные баночки у нас есть тоже специальный мешочек, куда мы их складываем вместе с крышками. Сортувати відходи родина Чорних почала 3 роки тому. Почалося все із прогулянок у лісі неподалік. Виявилось, відпочивати там неможливо через гори сміття. Тут, в принципі, в кусти з краю дороги дуже багато було всього набросано. Тих же балсанок, в основному це пластик. Спочатку чоловік Тетяни був не у захваті від її прагнення робити село чистішим. Попервах бурчав, тому що попервах я все це велосипедом тягав, аж на Московську туди, по 3 мішка, і туди і обратно. Ну, потім, правда, вже привик. Тоже вместе в лес ходили, тоже собирали. Местные жители, добрый народ, все ходили, пальцем чуть не тыкали. Ничего, нормально, привыкли. Відтоді Тетяна та Олександр навчають екологічним премудростям і власних дітей. Мама сказала, що не можна сметить на тротуари і дорогу, тому що це загрізняє така лукові лісу. Тепер же односельці самі несуть Тетяні пластик та інші відходи. Спасибо вам большое, девочки. Я молодцы. Приносите, пожалуйста. Окрім того, жителі Старого Білоусу зрозуміли, що на цьому можна заробляти, хоч невеликі, але все ж гроші. Ко мне приносят люди, я им плачу за это. Если я же открыла, как, то есть за каждую бутылку, которую мне принесли, я за неё тоже денежку отдала людям. Я не просто так, потому что это мотивация. Есть кто хочет принимать. И есть мусор, осталось только принести и посортировать, и все. Двойная польза, экология, людям будут доходы. Як тільки на подвір'ї Тетяни збирається понад 100 кілограмів сміття, відходи відправляють на переробку, частіше до Києва. Ініціативу родини Чорних підтримують і у Старобілоуській сільській раді, адже сортування сміття ще й буде економити гроші. На рік витрачаємо порядка 85 тисяч гривень. Якщо у нас буде роздільне збирання сміттями, яке ми запроваджуємо, починаючи з 2018 року, то я думаю, що вартість вивезення сміття з території сільської ради тисяч на 15-20 повинна зменшитися. Поки ж у сільраді вивчають механізм сортування відходів і розробляють подальший план дій. Для початку планується встановлення кількох десятків саморобних контейнерів для пластика та скла.